Скільки дітей вивезли російські окупанти з Херсонщини і Запоріжжя? Що відомо про місця і умови, в яких вони перебувають? Чи можна повернути дітей на підконтрольну Україні територію? І що для цього потрібно зробити? Докладніше просто зараз. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Російська влада закликала вчителів із Херсонщини залишити правий берег області. Російські медіа 23 жовтня оприлюднили відповідну заяву міністра освіти Росії Сергія Крацова. Він зазначив, що вчителі регіону мають виїхати на територію окупованого Криму, Краснодарського краю Росії або на лівий берег Дніпра. Водночас днями стало відомо, що російські окупаційні сили Херсонщини під приводом евакуації вивозять до Росії дітей із дитячого будинку. Про це 21 жовтня в ефірі Національного марафону заявив депутат Херсонської обласної ради Сергій Хлань. За його інформацією, ще раніше до так званої евакуації окупанти вивозили дітей з області нібито на відпочинок до Криму. Окупанти почали вивозити дітей з дитячого будинку. Ось це вже примусова мобілізація дітей, дітей, в яких там немає батьків або батьки позбавлені батьківських прав. Тобто вони зараз примусово, без будь-якої згоди, без супроводжуючих, беруть цих дітей і вивозять кудись не в зрозумілому напрямку. І те, що вони анонсували раніше до ось цієї панічної евакуації, депортації, то якась кількість дітей, начебто під приводом канікул, все ж таки виїхала до Криму. І я так розумію, за сценарієм, який відбувався в Харківській області, ці діти також не будуть повернені. Голова Херсонської обласної військової адміністрації Ярослав Янушевич того ж дня повідомив, що російські окупаційні сили машинами швидкої допомоги вивезли до окупованого Сімферополя 46 вихованців Херсонського обласного будинку дитини. За інформацією Янушевича, це діти віком до 5 років. У повідомленні очільника області також сказано, що Херсонська обласна військова адміністрація скерувала відповідне звернення до обласної прокуратури. Уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець 21 жовтня у своєму телеграм-каналі повідомив, що 16 українських дітей у віці від 6 до 17 років, згідно з так званим наказом окупаційного органу влади про евакуацію дітей, будуть викрадені з міста Олешки на Херсонщині і перевезені на оздоровлення до клінічної психіатричної лікарні номер 5, яка розташована у селищі Строганівка поблизу Сімферополя в окупованому Криму. Омбудсмен також зазначив, що за інформацією Національного інформаційного бюро зареєстровано 8709 заяв про депортацію дітей в Росію за час війни. Депортації також відбуваються і вглиб українських територій, які є окупованими з 2014 року, додав Лубінець. Керівник Офісу президента України Андрій Єрмак у своєму телеграм-каналі 23 жовтня також повідомив, що окупанти примусово вивозять дітей з інвалідністю, які проживають в Олешківському дитячому будинку-інтернаті Херсонської області. За інформацією Єрмака, станом на 22 жовтня до Криму було вивезено 12 вихованців цього закладу. У створеному російськими окупаційними силами телеграм-каналі так званої адміністрації міста Олешки 21 жовтня було опубліковано допис, в якому сказано, що дітей з місцевого інтернату дійсно вивезли до окупованого Криму, нібито на оздоровлення. Мер Олешок Херсонської області Євген Рищук у коментарі новинам Приазов'я розповів, що йому відомо про вивезення дітей з міста. У нас саме в Олешківському районі, ну, не районі, а Олешківській громаді. Десь в тиждень вивозили по 10-15 автобусів дітей, в ту сторону саме дітей. Прикра ситуація сталася, в нас є дитячий будинок-інтернат, там дітки, ну, тяжко хворі знаходяться, так, на тому тижні вивезли там 82 дитини, і з них 16 вже вивезли в невідомому напрямку. Євген Рищук зазначив, що окупанти тиснуть на батьків, аби вони погоджувалися на вивезення дітей на так зване оздоровлення. Такого немає, щоб там вже приїжджали насильно це робили, але ж, ну, ми ж для себе розуміємо, є таке поняття добровольно-принудительно. Да? Тобто визиває там
Директори шкіл, є, скажімо так, люди, які мають якийсь там якусь таку вагу на місцевому рівні сьогодні, так. І десь там кажуть, хочете працювати? Ну, все ж таки, немало людей працює, сьогодні в комунальних підприємствах працюють люди. Десь таку інформацію пускають, що хочете працювати, вже повинні жити по новим законам, по новим правилам, от ваших дітей повезуть на відпочинок, треба їхати. Ну, тобто є тиск, по-другому так не буває, тому що, хоча є такі, що вже там повністю вірять в Росію і готові вже слухати, вірити. На жаль, таке теж є. Мер Мелітополя Іван Федоров у коментарі новинам при Азові розповів, що російські окупаційні сили вивозять дітей також із захопленої частини Запорізької області. Сьогодні вкрай актуальне питання – це депортація наших дітей. І про що я говорю? Сьогодні ми маємо вже факт, коли з Енергодару, Кам'янки, Водяного вивезли більш ніж 300 дітей під виглядом канікул до Краснодарського краю, але так їх і не повернули. Мали повернути тиждень тому, але на цьому тижні вийшли до батьків і сказали, давайте нам зимні речі для них, поки що вони повертатись не будуть. І зараз з наступного тижня канікули в мелітопольських школах, і рашисти так само намагаються забрати і мелітопольських дітей до Краснодарського краю, Криму і так далі. Тож сьогодні основна загроза в частині депортації – це безпосередньо наші діти. Мер Мелітополя зазначив, що за його інформацією, дітей вивозять за згодою батьків. На жаль, так, тому що вони в першу чергу говорять, що це лише канікули та вивозять на тиждень. Батьки здебільшого дають згоду, але потім, коли розуміють, що треба якось повертати дітей, то вони їдуть безпосередньо в цей Краснодарський край чи Крим і починають шукати своїх дітей, але це вже пізно. Але так, дійсно, в першому наближенні вони забирають дітей з мовчазною згодою батьків. Так, батьки не проти цього. Іван Федоров підтвердив, що російські окупаційні сили рекомендували освітянам виїжджати з окупованої частини Півдня. Дійсно, вони рекомендували не лише вчителям виїжджати, а й величезній кількості своїх службовців і своїх лояльних агентів впливу, так званих старших по будинках, квартальних. Їм вони також надавали рекомендації щодо виїзду. І сьогодні велика кількість цих людей перечікує в Криму або шукає для шляхи якнайшвидшої виїзду з тимчасово окупованих територій. Наразі ще не використали цей шанс, але очікують. Окупанти вивозять дітей, оскільки хочуть взяти їх у полон, упевнений мер Мелітополя. І вони розуміють, що поки діти знаходяться у рашистів, батьки цих дітей знаходяться в слабкій позиції і в будь-який час будуть виконувати те, що будуть говорити рашисти, тому що діти знаходяться у безпосередньо ворогів. Тому і для того, щоб, звичайно, залякати і зробити паніку серед цивільного населення, тому що ми чітко розуміємо, що налякане населення, воно більш кероване, ніж населення в демократичній країні. Іван Федоров додав, що дітей з мелітопольських інтернатів у перші дні окупації вивезли на підконтрольну Україні територію. І зараз така робота проводиться з дитячими будинками сімейного типу. Голова Запорізької обласної ради Олена Жук вважає, що кількість вивезених Росією дітей може бути суттєво більшою, ніж за офіційними даними. Щодо дітей, є різні цифри. Є цифри від 7800 дітей до 8200. Проте, я б сказала про те, що ця цифра, мабуть, буде набагато більше. Тому вона буде в рази вищою. Це кількість депортованих українських дітей. Під різними приводами дітей забирають в батьків, вивозять до території Російської Федерації, начебто на відпочинок, а потім просто кажуть про те, що вони там залишаються, будуть відпочивати і надалі десь там в Краснодарі або де вони там їх вивозять. Повернутися з цих 8 тисяч дітей вдалося лише 96 дітей. Це мізер, це дійсно мізер. Що ще раз показує про те, що Росія – це терористична держава і терористичний режим.
Голова Кримсько-Татарського ресурсного центру Ескандер Баріїв розповів новинам при Азов'я, що, за його даними, в Євпаторії, що в окупованому Криму, зараз перебувають майже 2000 дітей з Херсонської області. 1939 дітей. Всі ці діти були вивезені з Херсонської області, і в настоящее время вони знаходяться в Євпаторії. Мы откуда узнали? Ну, в первую очередь нам стали сообщать наши активисты, и также нам стали сообщать наши активисты о том, что активно сейчас распространяют информацию о том, что детям из Украины, детям из Херсонской области нужна помощь. И они начали собирать активно, это как информационная больше даже кампания, и начали собирать такое вот объявление они разослали по всем учреждениям государственным и муниципальным учреждениям оккупационной администрации, а также по всем школам Крыма, что для детей нужно собирать одежду, нужно собирать обувь, у кого что есть, для того, чтобы передать. Правозахисник розповів, що дітей у Криму розмістили в санаторіях і дитячих таборах. За його інформацією, більша частина цих дітей має батьків, і вони залишилися у Херсонській області. Тому діти перебувають у важкому психологічному стані, каже Ескандер Баріїв. Він також розповів, що відомо про дітей, яких вивезли до Сімферополя. Также нам поступила інформація, що в Йолочку, Йолочка – это что-то вроде бы детского такого дома для детей с патологиями в Симферополе. А туда привезли 48 детей из Херсонской области, но это уже дети-сироты. И ну, более такого младшего возраста. Кстати, по возрасту, что там, что здесь, дети от 6 лет до 16 лет. Вернее, от 6 до 16 лет это дети, которых привезли в Паторию, а в Ёлочку привезли детей более младшего возраста. Правозахисник радить батькам, які живуть на окупованій частині півдня України, переводити дітей на індивідуальне навчання. От здесь ми зі своєї сторони стали обращатися до нашим соотечественникам, щоб батьки, які хочуть, щоб діти були постійно рядом, і щоб діти не подвинулись, щоб їх не розлучили з батьками, щоб писали заявлення на індивідуальне навчання. То есть, чтобы дети находились дома, чтобы дети получали там условно домашнее задание и могли, соответственно, по индивидуальному плану обучаться. И на самом деле уже ряд родителей начали именно поступать таким образом, потому что, кто его знает, Крым тоже относится, хоть и там не объявлено, не относится к той территории, где объявлено военное положение, но большая часть территории Крыма относится к зоне высокой террористической опасности по их законодательству, так как они обозначают. А это достаточно для того, чтобы проводить насильственную эвакуацию населения. Ескандер Баріїв вважає, що Росія зацікавлена у вивезенні дітей з України, оскільки у майбутньому вони легко можуть асимілюватися. Как раз таки эти дети, которые, ну, может быть, большая часть из них и русскоговорящие. Вот представьте, они окажутся в России, они окажутся в последующем и, скорее всего, могут отвезти в глубинку России. И, соответственно, они вырастут под русской идеологией. И, соответственно, ну, завтра это будут россияне или русские, которые будут себя идентифицировать именно с Россией. Директорка з адвокації Центру прав людини «Зміна» Олена Луньова наголошує, що дітей з окупованих територій півдня України окупанти вивозять примусово. Дітей вивозять дійсно начебто на оздоровлення. Принаймні, минулого тижня вже була інформація, і в кримських пабліках збирали гуманітарну допомогу для майже двох тисяч дітей з Херсонської області, які були так звані, да, піддалися евакуації, хоча насправді це є примусове переміщення, тому що взагалі, і в принципі, говорити про добровільність переміщення дітей ми не можемо, як і дорослих, насправді, коли мова йде про окуповані території, тому що коли тобі погрожують люди зі зброєю у військовій формі, дуже складно говорити про добру волю
для так званої евакуації. Тобто ми розцінюємо це як примусове переміщення, тому що відбувається це поки що, ну, принаймні те, що ми нам відомо про дітей в межах кордону України, хоча на тимчасово окуповану територію Криму, до міста Євпаторії були переміщені ці діти, там в пансіонатах розміщені ці 2000. Правозахисниця зазначила, що деяких дітей із Харківської області, яка теж була окупована, вдалося повернути на підконтрольну Україні територію. Після звільнення частини Харківської області, частина дітей, які були переміщені на територію Російської Федерації для так званого оздоровлення, там залишилися, їхні батьки не могли їх забрати, тому що Ізюм, Куп'янськ, Балаклія були звільнені українською армією, а діти батьків, які були на цій території, вони залишилися на території Росії. І було повернено, наскільки я знаю, 37 дітей. Принаймні, Мінреінтеграції говорила про те, що вони сприяли поверненню такої кількості дітей. Скільки їх залишилося ще на території Російської Федерації, нам невідомо. Тому, власне, ми можемо говорити про перспективу. Коли Херсон буде звільнено, виникне питання і проблема в тому, щоб цих дітей батькам повертати. Російська Федерація їх не поспішає повертати. Вони вимагають, принаймні, як було в Харкові, щоб батьки самі персонально їхали і забирали дітей. Олена Луньова розповіла, куди звертатися у разі, якщо дитину вивезли до іншого окупованого регіону або на територію Росії. Обов'язково необхідно звертатися до органів державної влади України. Безумовно, треба звертатися до Національного інформаційного бюро і повідомляти про те, що дитина опинилася на території Російської Федерації, повідомляти правоохоронним органам, тому що є висока вірогідність, що батьки самі цю дитину не заберуть. Тому необхідно звертатися до органів влади України. Російські медіа 26 жовтня повідомили, що уповноважена при президенті Росії з прав дитини Марія Львова-Білова всиновила вивезену з Маріуполя дитину. Також вона сприяла незаконному всиновленню 350 дітей-сиріт з Донбасу. У відповідь на це Міністерство закордонних справ України закликало правоохоронні органи відкрити справу проти російської чиновниці. Правозахисниця Олена Луньова вважає, що у майбутньому дії окупантів, які пов'язані з примусовим переміщенням дітей, можуть бути кваліфіковані як геноцид. Тому що це є частиною складовою геноциду. Тому що дітей там русифікують, дітей можуть влаштовувати в прийомні сім'ї, змінювати їхні, відповідно до російського законодавства, змінювати все. Ім'я, прізвище, по батькові, дату народження і так далі. Тобто, фактично, що може унеможливити в подальшому розшук таких дітей. Тому, коли мова йде про переміщення дітей, по-перше, ніякого питання про добру волю не стоїть. Там не може бути переміщення з доброї волі, тому що діти повністю узалежнені від окупаційної влади, да, від влади, яка здійснює контроль над територією. Менеджерка з адвокації громадської організації Fight for Right Ірина Федорович зазначила, що Україна, як держава, має фіксувати такі випадки примусового переміщення і включати дітей та дорослих, які перебувають в інтернатах, у списки на повернення. У нас були за ці 9 місяців кілька звернень від родичів про людей, які знаходяться в інтернатах, переважно про дорослих. І там, де було можливо, ми допомагали евакуйовувати. Але масово, ну, як громадська організація, ми не можемо евакуйовувати заклади, тим паче на окупованих територіях. Ну, і це величезна проблема, тому що на окупованих територіях залишилася велика кількість закладів, як дитячих, так і дорослих, і в багатьох цих місцях доля людей просто невідома. І тут ми повертаємося назад до обов'язку держави намагатися якомога збирати інформацію про всіх цих людей і потім їх повертати. Ірина Федорович також додала, що людям з інвалідністю повернутися самостійно на підконтрольну Україні територію дуже складно, а дітям майже неможливо. Знову ж таки, цивільні, які самостійно можуть обирати повернутися, вони, ну, випадки повернення примусово переміщеного цивільного населення з території тимчасово окупованих і з території Росії, вони є. Переважно люди повертаються через країни Балтії, наприклад. Але це, ну, переважно, ну, цивільні без інвалідності, які самі можуть повернутися. Якщо ми говоримо про дорослих з інвалідністю, які були в інтернатах, ну, для них це дуже важкий шлях. Для дітей взагалі неможливий, щоб самостійно повернутися. І нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку 24 лютого. Російські війська завдають авіаударів по ключових об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи аеродроми, військові частини, нафтобази, заправки, церкви, школи і лікарні. Обстріли житлових районів ведуться з використанням артилерії, реактивних систем залпового вогню та балістичних ракет.
Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей і водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну. І називає це, цитую, спеціальну операцію. Олександр Янковський, новини про Азов'я. Тримаємося. Ви слухали новини про Азов'я.